За рік від повномасштабного вторгнення РФ на територію України десятки тисяч співвітчизників емігрували до Румунії. Саме в столиці цієї країни, Бухаресті, сформувався потужний та дієвий рух спротиву. Завдяки акціям, перформансам активісти борються з проявами російської пропаганди, провокаторами та роблять все можливе, щоб Україна була в епіцентрі уваги. Протестний рух започаткувала харків'янка Дар'я Костанович, історію дівчини, голосом якої звучить спротив у Румунії. Дивіться в нашому матеріалі. Тоді Дар'ї було 28. Вона жила в Харкові та займалась улюбленою справою – викладала математику у одній зі шкіл міста. Після 24 лютого дівчина переїхала до Румунії та стала голосом українського руху спротиву в Бухаресті. Ну, я кричала так голосно, знаєш, вчитель, я привикла, що мене має чути зі всіх боків, зі всіх ракурсів. І що мені каже хтось, та що ти там, іди вперед. Ну, ладно. Вперед. Одні з перших протестів відбувалися під стінами посольства Російської Федерації. Згодом вирішили змінити локацію і перемістилися у центральну частину столиці. Я кажу, ми тут не для того, щоб розважати московитів під російським посольством. Ну, чого ми маємо приходити, а в них кожного разу як шоу тут? Ну, що це таке? Це не ціль. Ціль – це показати місцевим, що війна не закінчилась. Це перша ціль, важлива дуже. Друга ціль – це вимагати чогось потрібного для нашої країни, щоб це висвітлювали в СМІ. Влітку ми перейшли на дуже класну локацію – це метро «Університет», парк Ультенби. Якщо бачили цей театр з шапочкою такою красною великий, він на метро «Університет», це саме-саме центр міста Бухарест. Спочатку десятки, а згодом сотні протестувальників почали виходити на акцію спротиву. Тепер мітинги проходять щотижня, традиційно. Допомагали Дар'ї і румуни, які очолювали соціальну ініціативу 21 грудня 1989. Це дата румунської революції проти комунізму. Я зрозуміла, що треба співпрацювати з румунами. А це була, це є. Мої співорганізатори – це Румунська асоціація та учасники революції антикомуністичної проти Ніколая Чаушеску. Саме ті, хто брали участь. І ми почали вже робити такі дійсно цікаві речі, цікаві акції, такі вже з різними концепціями. Тобто я вже почала наповну працювати. Дар'я переконана, мітинги – це можливість підняти градус зацікавленості Україною за кордоном. Найкраще привертають увагу до російських воєнних злочинів, акції, перформанси. Влітку у нас була велика дуже акція «Росія – країна-терорист». От там в центрі у нас було 300 літаків з паперу із каплями крові, де були хештеги «Russia – це terrorist state». Ну, плакати – то все зрозуміло. І ми вимагали перестати співпрацювати з країною-терористом. Ніякої співпраці не може бути. Дівчина каже, для того, щоб організувати протест, потрібно пройти певну реєстраційну процедуру. Однак після цього протестувальників оберігатиме місцева жандармерія. Показовим їй те, що до протестів доєднуються і місцеві мешканці. Тому що я займаюся цією діяльністю, місцеві знають. Три речі, які не можна робити поряд зі мною, знаєте які? Погано про президента, погано про армію, погано про нашого воєначальника. Починаючи з того, що ми протести тут вивели на зовсім інший рівень, такий міжнародний. Дівчина продовжуватиме свою діяльність. Попри те, що організація протестів – справа непроста, вона має за мету створити групу підтримки для жінок. Також хоче організувати для українців, які перебувають у Румунії, культурні ініціативи. Каже, мріє про концерт гуртів «Океан Ельзи», «Жадан та собаки» або «Сольник» Віктора Павліка. Наразі шукає тих митців, хто зміг би приїхати до Бухаресту і заспівати для земляків. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».